У період Другої світової війни геноцид, влаштований нацистським режимом, призвів до знищення третини усіх євреїв у світі та представників низки інших національностей. Ув'язнені в концентраційних таборах перебували в нелюдських умовах і піддавалися тортурам, голоду, а в деяких таборах – медичним експериментам. За інформацією Інституту національної пам'яті, у роки Другої світової війни жертвами нацистської політики, спрямованої на винищення народів та груп, які нацисти вважали неповноцінними, стали 6 мільйонів євреїв. З них 1,5 мільйона були з території сучасної України. Мукачево стало одним із міст, звідки з 14 по 24 травня 1944 року до табору смерті Освенцим відправили 28 584 євреїв. Додому повернулись близько 2 тисяч людей. 14 травня буде 80 років від того дня, коли вперше з Мукачева до табору смерті були депортовані наші земляки-мукачевці. Я вважаю, що необхідно розказати про те, що пришествувало, что было источником того, что произошло. В 1942 году в Берлине состоялась Ванзейская конференция. То есть это в пригороде Берлина, на вилле, собрались 15 представителей Рейха, СС, и, замечу, самое страшное – представители государственной власти Германии. Для чего они собрались? Для того, чтобы решить, как они сказали, окончательно еврейский вопрос. У 1944 році у Мукачеві діяло гетто для євреїв, розповідає Алла Агафонова. Оно находилось на улице Варенберга, частично на улице Чайковского до базара. То есть что такое гетто? Это выделялась такая территория в городе, в которой жили евреи. Их заставляли носить желтые звезды, потому что они представляли национальность евреев. Их не выпускали из гетто. Были очень тяжелые антисанитарные условия, потому что со всего города они сгоняли, люди жили в гетто. Перший ешелон мукачевських євреїв складався з 3 тисяч представників євреїв. Їх вели дорогою смерті вулицями Валенберга, Чехова та Берегівською, прямо до залізничної колії, де беззахисних людей посадили на потяг в один кінець. Вони говорили о том, що нужно уничтожить євреїв европейских, и шла речь об 11 миллионов. То есть уничтожение целого народа было законодательно утверждено. Это страшная история. И в 1941 году всех евреев из Мукачева, которые не имели гражданства венгерского, это было 12 тысяч человек, они все были направлены в Каменск-Подольск и перед Тернополем, в небольшом местечке, они были расстреляны. А те евреи, которые имели гражданство венгров, их до 44-го года не трогали. Это было до тех пор, пока у власти Венгрии стоял Хорти. У Мукачевському замку Паланок є музей, де закарбували імена всіх євреїв, які трагічно загинули у таборі смерті. Зокрема, на експозиції є зображення шляху людей до концтабору та їх перебування там. Тут дуже багато фотографій, які зв'язані іменно з євреями Мукачевські, які попадають в Освенцим. Тут, посмотрите, вот, например, это евреи, которые перед вами, вот вторая фотография, верхняя, это как раз евреи Мукачева, когда их выгрузили из вагонов товарных, они ехали в страшных условиях, антисанитарных. Видите, какие товарные вагоны, как скот их перевозили, и вот они вышли, как раз их ведут по страшной дороге газовым камерам, то есть их ведут к смерти. И вот этому посвящена эта экспозиция. Пані Алла спілкувалася з тими, хто був у концтаборах. Жінка каже, всі ті моторошні історії, які вона чула з вуст самих очевидців, які перебували в Освенцимі, їй важко говорити до сьогоднішнього дня. Євреям наказали носити позначку на одягу, так звану «жовту зірку Давида». Вони розказували о тех тяжелых условиях, когда их привезли в концлагерь, сразу стали, как бы они шли одной колонной. Потом стояли немцы, которые отбирали. Отбирали тех, которые могут работать, и тех, которые работать не могут. То есть, понятно, это стариков,
детей, которые шли прямой дорогой в концлагеря. Но им говорили о том, что их никто не предупреждал, да не то, что не предупреждал, не говорили им о том, что они будут уничтожать, что их будут сжигать в крематории. Им говорили о том, что они будут жить, чтобы они взяли с собой необходимые вещи. Жахи концтабору пережила і мама відомого мукачівського мецената Алекса Рофта, Ленке Рофт. Тільки дивом жінці вдалося вижити. Наприклад, сім'я Александра Семеновича Рофта, имеется в виду его дедушка, бабушка, тети, дяди, его мама, были направлены в концлагерь. Они как раз ехали в этих в первых вагонах. Когда их привезли в концлагерь, то, конечно, мама была еще таким подростком. Она, конечно, взяла за руку своего отца и шла вместе с ним. Никто не может объяснить, почему, но вдруг немка обратила внимание на нее, она взяла ее за руку и отшвырнула ее в ту шеренгу, где шли люди на работу. Таким образом, она осталась жива. Попри всі можливі наслідки, в надзвичайно складних умовах тисячі українців врятували євреїв від знищення нацистів. Вони робили їх членами своїх родин, шукали нові документи, давали тимчасовий притулок, їжу, допомагали втекти від переслідування. Пізніше увесь світ дізнається про героїчні вчинки праведників народів світу. Були случаї такі, коли місцеві жителі, ризикуючи життям, прятали євреїв. От, наприклад, такий случай, опять-таки, просто мені розказували, що розказували, общалась я з сім'єю Рофта, вони мені розказували, що от коли євреїв стали збирати в гетто, то есть в 44-му году, соседи, тогда Рофты жили на Ужгородской, у них были соседи, с которыми они дружили. И они, зная, для чего собирают гетто, все понимали, что собирают для того, чтобы вручать ордена. Это понятно. Все понимали, чем это все закончится. И они предложили соседи спрятать их. И они жили, ну я не знаю, какое-то небольшое время, они жили в подвале у них. Но когда вышел закон, когда вот Эйхман приехал в Мукачево, и когда развесили везде закони були вивішені такі плакати, було там написано, що ті місцеві жителі, які у себе прячуть євреїв, будуть казнені вместе з сім'єю. І вони, коли узнала сім'я, говорять їм, що ні, давайте ми вийдемо, ми підемо в гетто, тому що ми вас підводимо. І вони говорили, не треба, ми вас добре спрячемо. І люди, і вони все-таки вийшли, вони пішли в гетто. Очень много случаев, когда евреи забирали, когда у евреев забирали их детей, и местные люди этих детей усыновляли, удочеряли. Наразі важливо не забувати та вшановувати пам'ять всіх тих, хто загинув від страшних мук у концтаборах. Ці історії служать прикладом жахів геноциду, а також того, як певна поведінка може призвести до цього. Потрібно знати свою історію та зробити все, аби це ніколи не повторилося.